Зовсім нещодавно у цьому приміщенні розташовувалась сауна та пральня міської лікарні. Сьогодні тут пусто, усіх переселили задля доброї справи. Тут зводитимуть перший в Україні центр реабілітації для наших воїнів. 386 квадратів уже у розпорядженні громадської організації «Учасники АТО». 660 бійців з Кам'янця та району незабаром матимуть власний куточок для як морального, так і фізичного розвантаження. Ми плануємо реабілітаційний центр такого амбулаторного типу, так, щоб хлопці, і не тільки хлопці, атошники, а їх сім'ї, їх діти могли приходити. В першу чергу, це, звичайно, свою сілушку зігнати, спортзал, фізіотерапевтичні процедури, масаж, тому що там кістки посипались, і сауна. В перспективі також, звичайно, має бути. Психологічному розвантаженню бійців сприятимуть спеціалісти, психолог і навіть психіатр. Адже проблем після війни та пережитого у наших героїв чимало. Є проблеми зараз, наркологічна залежність, різні такі фактори, якими просто психолог може не справитись, чесно кажучи. Тут серйозно потрібна медична допомога. Одночасно лікуватися у майбутньому центрі зможе 50 бійців. В Кам'янецькій організації учасників АТО кажуть, прийматимуть побратимів із районів Дунаєвецького та Чемеровецького, аби лишень вдалося завершити почати. Старт уже даний міською владою, котра виділила приміщення і виготовила за власні кошти проект. Далі справа за 2,5 мільйонами. Це десь порядка 2,5 мільйонів гривень, це для того, щоб зробити повністю ремонт і обладнання. Це вже повністю кошти, наскільки ми спілкувалися з архітектором, який зробив цей проєкт і підрахунки. Звичайно, це немала сума, але надіємося, що буде все-таки підтримка. Хлопці кажуть, не гребуватимуть жодними пропозиціями, стукатимуть у кожні двері, аби зрештою відкритися. Будемо звертатися до меценатів, можливо, до кандидатів в депутати, які у нас зараз будуть вибори, скористаємося цим моментом, звичайно. Офіційно відкрити перший в Україні центр реабілітації для воїнів АТО планують десь за рік-півтора. Міський голова Кам'янця Михайло Сімашкевич каже, кошти шукатиме і він. Десь спонсори, десь бюджет міський, а десь державний. Головне – не опускати руки. І додає, доки віднайдуть фінансування, атовцям пропонують кілька кабінетів у лікарні. Працювати із ними тут розпочнуть вже наступного тижня. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».